Вікенд нової української музики. Друзі, привіт! Ви дивитесь Радіо Промінь. Мене звуть Ксенія Івась, я ведуча Вікенду нової музики. Гурт Ганна Бейбі зробили це! Вони випустили свій перший повноформатний альбом «Нра». І просто зараз на ваших очах вони його презентують тут, в цій студії. Розкажіть, будь ласка, про ваш альбом «Нра», скільки тривала робота над цим релізом і взагалі, які пісні увійшли до цього альбому? 16 пісень. Величезний, майже непідйомний для таких артистів, як ми. Коли ми його починали робити, ми були ще дуже недосвідченими і взяли на себе, ну, вважай, непосильну ношу. Як ми зараз на це можемо дивитися? Увійшли пісні, як і любовна лірика, так і соціальна лірика. Взагалі можна сказати про альбом, що це свого роду набір синглів, і в цьому є свої плюси і мінуси. Ганна, що ти можеш додати? Абсолютно погоджуюсь з Тимуром. Ми от випустили його 1 березня і насправді закінчили запис самого альбому ще в жовтні 2021 року, а випустили, ну, от 1 березня 24-го. Я думаю, самі можете порахувати, скільки пройшло часу, скільки воно там лежало, покривалося порохами і чекало на свій час. Але от 1 березня ми з Тимуром зібралися і вирішили віддати дань цьому альбому, прослухали його з першої пісні до останньої, і я зрозуміла, що... дуже різні пісні, у кожної пісні є своя харизма, і кожна пісня, вона є повноцінною. В принципі, тому прийшли до того, що можливо, ну, на даному етапі сприйняття цього альбому, що це такий набір синглів. Хоча ми, коли задумували альбом, хотіли робити його концептуальним і між собою це все якось пов'язувати, зав'язувати, але, ну, не завжди виходить те, що ти там плануєш на початку. Інколи, знаєте, пиріг може вийти не такий, як ти там його запланував, коли місив то тісто. Я пам'ятаю, що ви ще говорили про те, що в нас буде робоча назва «Найкращий реп-альбом». Чи залишилася робоча назвою, працюючою назвою? Так і є, так і є. «Нра» – це «Найкращий реп-альбом». Ми котрому вже... немає репу. Так, да, котрого немає репу, на жаль. Через це він і найкращий. Саме так і є. Це да, так, вже був такий жарт у нас, да. Але він уже в процесі, от, як Ганна каже, він лежав дуже довго, чекав свого часу, ми його навіть... порізали на частини, напевно, ми про це ще згадаємо зараз. Але Ганна, за цей час, поки він ось це ми його писали, потім поки він лежав, чекав свого часу, він став для нас не просто найкращим реп-альбомом, він став для нас нашим рідним, да, альбомом. Наш рідний альбом він вже став. Тому, да, з найкращого реп-альбому у нас відбулася така метаморфоза в наш рідний альбом, і взагалі нам все нра. Там 16 треків, і... От ви вже встигли почути реакцію від аудиторії? Що люди вам пишуть про свої враження від вашого нра? Чи їм все нра? Народу, напевно, що все нра. Критики не так багато, хоча його послухало достатньо багато людей вже. Там цифри на стрімінгах говорять, що цей альбом вже прослухали більше 50 тисяч разів. І це шалена цифра, насправді, для мене насправді особисто. Так. Ого, вау. І це тільки Spotify, до речі. Тобто, я не впевнений, що хтось слухає на різних платформах одну і ту саму музику. Тож, я не можу згадати такого, що хтось щось конкретне про нього писав, от якусь таку цілісну критику. Не можу згадати. Ну, хороших відгуків багато. І це, мабуть, найголовніше. Ну, насправді, як зазначали раніше, що він достатньо різносторонній, там, скажімо так, у кожної пісні є своя харизма, своя стилістика. З мінусів це забирає цілісність, але з плюсів, в принципі, може кожен слухач знайти щось для себе. Поєднано між собою шалена кількість тем, соціальні, ліричні, романтичні, і... Враховуючи це, можна там і під якусь баладу залипнути в навушниках, а можна під щось і нормально драйвинути, коли їдеш за кермом автівки. Ну, наприклад. І ми якби вважаємо з Тимуром, що перший альбом має бути таким. Він має бути як пошук. Хто в ліс, хто по дрова, хто куди. Це альбом пошуків, так. Є така тема, що музиканти люблять найбільше ту пісню, яку вони нещодавно випустили. А от я запитаю вас, як музикантів, які створили цей альбом, на цьому альбомі, яка ваша найулюбленіша пісня? По черзі відповідайте. Будь ласка, Тимура. Ой, це дуже складно, бо наш рідний альбом, розумієте, це як 16 дітей народилися в студії.
Ой, дуже складно, дуже складно. Мені дуже подобається штрих-код на лбу. Не тому, що він якийсь там от прямо так мелодично мені подобається. Мені подобається, що там поєднано і така гостра соціальна тема, і конспірологія. Там ми, ну, у нас буде... Коротше, неважливо, неважливо. Штрих-код на лбу від мене, але так само пісня «Особливі», бо там неймовірна лірика. Неймовірна лірика. І я тільки, уже записавши цю пісню, прослухавши її безліч разів, сидячи в студії, я тільки нещодавно зрозумів, почув, про що ж там йдеться. Я дуже пронікся. Я прям... Що створила Ганна? Що, да, про що да, мала на увазі? Особливі ми писали в Карпатах. У нас був такий ретріт на кілька тижнів. Ми поїхали в Карпати і повністю там ми написали «Особливі». Я там знайшла певну гітару, котра стала основою треку, і створили там всю атмосферність, всі пісні. Але від себе хочу сказати, якщо так підсумувати, дуже складно обрати пісню найулюбленішу. Я зараз думаю, так, мені подобається її. Ой, ні, я погоджуюсь з Тимуром, штрих-код на лбу. Ой, ні, ми ж «Особливі» там писали. Ой, ні, а раптом «Потні» я писала там у батьків на балконі, там записувала вокали. З кожною піснею пов'язано стільки особистих ось таких от моментів під час створення, кожна настільки унікальна, що і під час написання ти заводиш себе в такий якийсь стан, от прямо ти зріднюєшся з цією композицією. Вона справді стає тобі от, ну, як рідно, як частиною твого от життя, як, не знаю, ти там читаєш книжку і тебе захоплює книга, котру ти читаєш, так само тебе захоплює пісня, над котрою ти працюєш, ти повністю там, ти весь час на якихось бек клогах в тебе відбуваються процеси, ти там штрудуєш, як, що, а може поміняти, а може цей, а може текст, чи то. Тому кожна із них дуже-дуже жарко мною улюблена, і, мабуть, що найприємніше в створенні – це «Противний». От «Противний», справді, я тоді записала її повністю на балконі у батьків на Позняках, записала вокальчики на цьому ж балконі, і наш звукорежисер не примусив мене їхати в студію, він взяв ось ці от мої перші, найперші вокали, вставив їх, і на наступний день він нам скинув готову пісню. І це ось ця от швидкість, і ось це розуміння, що там ось ця от істинна мелодія, не так, істинна емоція, котру я передала на цьому балконі, коли я створювала цю пісню, вона справді дає ось відчуття живості. Тобто я не приходила в студію, не намагалася там згадати, що я переживала, якось прикинутися, війти в стан. Ні, там от все тру-тру-тру. Цей альбом «Нра» вийшов, над ним ми працювали втрьох, коли ще в гурті був Стас Жеребчук. Він пішов з гурту. Ось цей момент, що він залишив гурт. Це став для вас викликом, або, знаєш, типу, перевіркою на міцність це стало для вас? Чи це було, якби, ні, логічно? Для ні, вас. Я сиджу, киваю. Тимур, так, він хитає головою, нібито так, а я така, ні. А вже ж, для будь-якого колективу, чи це музичний гурт, чи це будь-який інший гурт, а вже ж, немає незамінних людей, але це вже ж виклик. І вже ж перевірка на міцність, перевірка на витривалість, тому що ми всю дорогу Ганна Бейбі були втрьох. Тобто Ганна Бейбі стала тоді, коли доєднався Стас. До цього ми були... Це неправда. Це правда. До цього ми були Тимур і Ганна, Тім і Ган. Але Ганна Бейбі ми стали саме тоді, коли прийшов Стас. Можливо, два концерти ми, можливо, зіграли там з Ганною в якості Ганна Бейбі. Але і тут третя людина йде. По-перше, абсолютно змінюється концепція. Нам треба було прийти в себе, щоб зрозуміти, чи ми займаємося цим далі, чи ми якось ребрендінг робимо, чи... Оці питання, вони вже ж виникали, і потрібен був час, щоб зрозуміти, хто ми, що ми, як ми. Наразі вже все клас. Нам комфортно. Нам добре вдвох. Зараз ми пишемо музику, менше компромісів потрібно знаходити, розумієте? І... Але, да, загалом це був виклик. Я вважаю так. Ганна, що ти вважаєш? На мою думку, от ми з Тимуром ще разом зі школи, і я б сказала, що ми з ним, як знаєте, вишневий пиріг. Він тісто, я вишня. Ну, на торті. Ти тісто, я вишня. Можна це буде не на основі тіста, муссовий пиріг. Ви ще з однієї вулиці? Ми з однієї вулиці. Ну, взагалі-то Стасян, він теж з нашої вулиці, ми всі з вулиці Драгоманова. Але емоційно це було неочікувано.
Справді, це був як грім посеред ясного неба. Проте ми вже трохи дорослі, і тут є розуміння, що емоції емоціями, але кожну ситуацію треба вирулювати таким чином, щоб отримати з неї найкращий результат. І для всіх. Для всіх, абсолютно точно. Тобто, так, там, якийсь момент, там, тиждень відбувалося ось це от емоційне здивування, переварювання самого факту, що нас двоє. Але якщо потім ми сіли і подумали, і деконструювали, ми завжди були вдвоє, ми до цього існували вдвох в різних проєктах, ми писали багато різного. Тому, в принципі, не було проблеми просто сісти і подумати, і раціонально зрозуміти, що ми далі хочемо так, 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 у нас є такий досвід. І зараз ми просто починаємо новий ось цей от етап, котрий буде інший, не гірший, тому що ми не можемо ставати гіршими, ми стаємо тільки досвідченішими, це навпаки. Тобто певна свобода, тому що ось це все одно третя людина, вона завжди має якусь свою думку, плюс у нас різний бекграунд, треба було справді знаходити багато компромісів. І, в принципі, так, ми сіли, подумали і зрозуміли, що йдемо далі, йдемо далі. Тут єдине, що було питання, чи йдемо далі в форматі Ghana Baby, чи ми міняємо ребрендинг, робимо, створюємо якийсь новий проєкт. Зрозуміли, що Ghana Baby насправді не такий популярний гурт, щоб там прямо через Стаса. Ну, тобто, є гурти, котрі втрачають вокалістів, і вони все одно продовжують свою діяльність під тим самим ім'ям. Чому ми маємо жертвувати Ghana Baby, котра, ну, мені дуже комфортно в межах цього проєкту. І тому так, ми сіли, подумали, і вже буквально через 2-3 тижні почали працювати над новою піснею. Знаєте, зазвичай людей питають, що треба робити, щоб досягнути успіху. Я вас запитаю інакше. Що не треба робити в жодному разі, на вашому досвіді, от що ви зрозуміли, чого точно не треба робити? Точно не варто відкладати на завтра те, що можеш зробити сьогодні. Не варто писати пісні в стіл, їх треба викладати, не затримуватися з релізами, бо альбом був готовий у 2021 році. Так. І вийшов тільки в 2024. І бачите, це через причини від нас незалежні. Розумієте? Тому не відкладайте, якщо ви молодий артист, не відкладайте, пишіть і викладайте. Я вважаю, що треба розраховувати свої сили правильно. Так, справді, є якісь фактори, котрі насаджують якісь усвідомлення, як має бути. Проте варто дивитися всередину себе і чітко усвідомлювати, хто ти є. Це, як, знаєте, аналогія зі спортзалом. Коли ти приходиш на перше тренування і намагаєшся взяти найважчу штангу, тому що ти хочеш досягнути. От я можу, як там, не знаю, як я десь побачив. Ні, треба розраховувати свої сили і розуміти, на що ти спроможний, не брати на себе цей вантаж, котрий ти потім просто не зможеш витягнути. Тобі буде важко, буде кріпатура, буде, не знаю, підлитися, і ти вже будеш не радий цьому вантажу. Тому, на мою думку, дуже важливо розуміти, хто ти є, в якому ти моменті часу, і, можливо, зараз в тебе не вийде так ідеально, як хочеться в голові, проте, зробивши невеличкий крок, психологічно ти лишаєшся здоровіший, і потім кожен наступний крок робити легше, ніж якщо ти задумаєш собі там крок на, не знаю, дистанцію на кілометр, і ти її йдеш просто безкінечно, і ненавидиш і дорогу, і дистанцію, і все-все-все-все-все. Тобто, головний висновок, що який ми робимо, дозуємо все. Абсолютно по точно. Точно. Дивіться, ви видали альбом «Мра». Я просто зараз пропоную створити нашу таку замальовочку, музичну мініатюру про те, що... Ну, про що, Гано? Давай, пропонуй. Ну, про песика. І про котика, давай. І про котика, про песика, і котика. Мені все нра. Мені все нра. Мені все нра. Все, годиться, беремо цей текст. Зустрічайте у вікенді нової музики Ghana Baby та Ксенія Івась. Мені все нра. Є. Такий вступ. Песик робить гав. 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 Мені все нра. Мені все нра. Котик робить мяу. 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 Все нра. Мені все нра. Пташечки так співають, ніби в них проблем нема. Мені це нра. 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 Бо в мене правильний антидепресант. Мені так нра. Мені так нра. Мені так нра.
що в Радіо Промінь з'явився свій YouTube-канал. У Радіо Промінь з'явився свій YouTube-канал. Підписуйтесь, будь ласка.